обмежили рух вантажівок через спеку на Кіровоградщині. Проїзд заборонили для машин загальною вагою понад 24 тонни при температурі повітря вище 28 градусів. Діє обмеження з 10 до 22 години. На час спеки водії можуть залишити вантажівки у місцях відстою. Обмеження руху не буде поширюватися на транспортні засоби, які здійснюють пасажирські перевезення, перевезення вантажів, що швидко псуються, та вантажів, які використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій. 2 садочки із 40 не відновили роботу у Кропивницькому. Це 74-й і 65-й. Про це повідомила начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. Нині з 9 тисяч вихованців дошкільні заклади відвідують лише 15% дітей. Не працюють 74-й садочок, тому що в колективі не всі отримали довідки. І 65-й садочок в зв'язку з тим, що це санаторний садочок. Тобто на сьогоднішній день працює 38 садочків і 1300 дітей орієнтовно вже відвідує дошкільні навчальні заклади. Батьки повинні приводити дитину на територію садочку і бути в захисній масці. Батьки не повинні давати дитині іграшки, тому що в нас певний регламент є в кожному садочку. Довічні державні стипендії призначив президент Володимир Зеленський двом учасникам Другої світової війни із Кіровоградщини. Їх отримали Петро Прокопович Закарничний і Михайло Федотович Петренко. Щомісяця обом держава виплачуватиме 100% прожиткового мінімуму. Нагадаю, з липня ця сума становитиме 2118 гривень. Отримати від держави по 200 гривень за кожну бджолосім'ю пропонують пасічникам Кіровоградщини. Запровадили ініціативу урядовці вперше. Вона направлена на розвиток бджільництва. Взяти участь можуть фізичні особи і суб'єкти господарювання, у власності яких від 10 до 300 та більше бджолосімей. Максимальна сума допомоги – 60 тисяч гривень. Документи на участь необхідно подавати у місцеві органи влади за місцезнаходженням пасіки до 1 жовтня. Провладну партію «Слуга народу» на Кіровоградщині очолив чинний нардеп Олександр Дануца. У коментарі CBN він заявив, що свою увагу насамперед зосередить на розбудові політсили в регіоні. Буквально завтра виїжджаю в Кіровоград, в Кропивницький, вірніше. І ми проведемо там кілька серйозних засідань, планьорок там і таке інше. І партійну розбудову ми вже починаємо від завтрашнього дня. Його умертвили і вже навіть почали закопувати. Але цей собака вирішив боротися за життя. В Олександрії майже 9-річний французький бульдог Марсель став непотрібним своїм господарям. Мовляв, через хворобу очей втратив естетичний вигляд і нібито лякав дитину. Тварину вирішили приспати, і вже коли його закопували, той раптом отямився. Собаку під опіку взяли волонтери Олександрійського притулку для тварин. Нині зоозахисники просять допомоги небайдужих, аби вилікувати підопічного і дати йому другий шанс. Одного глазика у него нету, и второй, походу, он где-то или ударился, скорее всего, ударился, как мне ветеринар сказал. А так он полностью здоровый, активный, у него хорошее питание, он прям такой сильный, мощный пес. Мы хотим что-то исправить с этим глазом, который вылез. Он хочет посмотреть, потому что там собирается кровяное давление. Я хотя бы, если надо будет, то даже будем удалять. Лавку фотозону встановили у Бобринці. Її жителям міста подарувала спільнота «Жіноча територія Бобринчанка». Протягом 2 місяців жінки зібрали понад 10 тисяч гривень. У майстра замовили роботу. Лавку прикрасили кованою аркою, встановили її у парку, довкола висадили квіти і зробили доріжки. Туристичний маршрут створили у Приютівській об'єднаній територіальній громаді. Подорож починається від колишнього вугільного розрізу «Морозівський». Далі маршрут веде до Приютівки, де розташована прибережна зона відпочинку. А звідти туристів на плавучому понтоні переправлятимуть через Войнівське водосховище до сусіднього села. Наступна зупинка – Протопопівка. Там підприємці з Німеччини проводять екскурсію своєю садибою, діляться досвідом приготування хліба, кондитерських виробів і тістечок, а також влаштовують дегустацію своєї сирно-молочної продукції. Завершується маршрут на мальовничих озерах поблизу села, де туристів пригощають кулішем. Маршрут розрахований на цілий день. Це залежить від того, скільки відпочивальники захочуть відпочивати. Автобусний тур у нас, до речі, у нас є екскурсовод, який буде розповідати про історію, там про ці місця цікаві. Ми ще плануємо зробити, ми вже почали це робити, інтерактивну карту для туристів, які подорожують велосипедом. Ми хочемо показати самі маршрут, як він пролягає, опорні точки, де можна там перепочити, де оглядові майданчики наші. Програма відвертих інтерв'ю сьогодні стартує в ефірі телеканалу «Вітер». Ведуча Анастасія Мусатенко по суті говоритиме зі своїми гостями на серйозні професійні теми. Виходитиме програма щочетверга о 19:15. Перша розмова з очільницею обласної лікарні Ларисою Андреєвою. У своїй програмі я хочу допомагати людям реально розкритися і змогти говорити так, як є насправді. Оце, мабуть, є найцінніше. І в спектрі нашого погляду люди, які реально впливали на історію в тій чи іншій мірі. Тобто, які своїм трудовим шляхом, своїми ідеями, рішеннями, вчинками змінили життя інших людей, а подекуди навіть цілих територій. За даними синоптиків, у четвер, 11 червня, переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 30 до 35 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 32 до 34 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 12 мікрорентген на годину.